У 12-й годині біля скульптурної композиції «Материнський поклик» зібралися ветерани Другої світової війни, військовослужбовці, учасники АТО, керівники Тернополя та області. Ветерану Другої світової війни Петру Махну з Тернополя 96 років. Перемогу 1945-го він зустрів у Білорусі. Я не хочу, щоб була війна, бо в мене рани ще болять. Мене поранили в обидві ноги на Курській дузі. І я не хочу, щоб війна повторилася. Волонтер Володимир Мусейко прийшов на мітинг разом з внуком Артемом. У мене обидва діда воювало, дід Систоян був поранений, а колись дід Міша казав сину, я воював, щоб ти жив в мирі. На жаль, не справдились слова пророчі мого діда, я мушу воювати теж. Артем Ващеленко з Миколаєва. Він каже, День пам'яті має примирити людей у всіх регіонах України. Я б шукав не різницю, а спільне. Це спільна боль, це спільна трагедія. Тому і в Миколаєві, і в Тернополі це спільна пам'ять. Мітинг реквієм розпочала Софія Шипула з Озернянського народного театру. Дівчинка прочитала вірш «Скажи, дідусь». Скажи, дідусь, чи я у тім вина? Ми завинили, час прийшов розплати. Ти там, у Бога, миру попроси. Це звернення малої дитини до дідуся, щоб він передав Богові, щоб закінчилась війна. Курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою поклали соснові гірлянди пам'яті до скульптури «Материнський поклик». Священники відправили панахіду за загиблими. Після цього учасники мітингу реквієму хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих та поклали квіти. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.